В Умані в рамках проєкту «Народний герой» розпочала роботу фотовиставка «Незламні», до якої увійшло більше 100 фотографій. Автором усіх світлин є Руслан Боровик. Руслан майже півтора роки був на війні, служив в окремому 90-му десантно-штурмовому батальйоні імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова. І увесь цей час не розставався з фотоапаратом. Розповідає, що дуже любить фотографувати природу, проте на війні зробив кілька тисяч фотографій. Я ще спочатку, коли нас привезли в Житомир 95-ту бригаду, навіть ще в частині ми були дві неділі, і я взяв свій фотоапарат, цифрову камеру, просто якби, в мене було хобі. Але потім нас везли на полігон, там такі були обставини, що нам всю цю підготовку нашу забороняли, навіть на телефон знімати. І камеру я віддав, але розумієте, якось все рівно хотілося десь щось залишити не тільки в пам'яті, а тому я попросив, мені дружина купила маленький, такий компактний. Тому я, скажімо, підготовку, полігон, я там на такий компактний знімав, там дуже просто гарна ще мальовнича природа, і хлопців деяких. Хоча тоді ми були всі незнайомі, і хлопці боялися, тому що ми одне одного не знали, куди ці фотографії попадуть, і як їх можуть потім подальшим використати. Але потім з часом хлопці почали привикати, вже кажуть, під час підготовки один одного пізнавати, хто є хто. І коли я вже йшов на фронт в АТО, я все взяв цей свій старенький Nikon D7000 камеру. Об'єктив це інший, той вже дуже такий побитий, поцарапаний, який був рідний. І більшість я на нього робив фотографії. Дружина ще казала, що не бери, бо жалко, річ дорога коштовна. Я сказав, або я вернуся з ним, або не вернуся. Тому таке. Я по можливості відзнімав. Я виконував якась свої там обов'язки, але камера зі мною завжди була. З автоматом і з рантометом завжди камера була під рукою. Інколи я міг десь відкласти зброю і зробити якісь кадри. Інколи і в спокійній обстановці, а інколи і під час бою. Тому різні були випадки. В тому ж аеропорту там були ще не тільки наші підрозділи нашого 90-го батальйону, були інші підрозділи інших бригад. Тому там старші офіцери хотіли мені навіть їх побити. Вони не розуміли, що за людина приїхав із автоматом, з гранатометом, і в той же час ще достає камери, фотографує, для чого взагалі, хто такий. Тому, але потім, коли більш-менш все це втихло, дізналися, і коли вже ми, повністю перейняли новий термінал на той час і в диспетчерську вежу, тобто наше вже командування було, вже вони кажуть, в мене ці офіцери знали люди, тому вже було простіше знімати. Світлини, в принципі, це з Донецької області, тому що у нас батальйон на той час це був в Донецькій області. І переважно аеропорт, район Донецького аеропорта, Піски, Авдіївка, Опетне, Водяне, і сам ДАБ. На той час, коли я служив, це, в принципі, ми весь час в цих місцях наші, приймали участь наш підрозділ. На сьогодні світлини бачили уже в Києві та Київській області, в Черкасах, тепер незламні в Умані. Якщо ви бачите, на світлинах є логотип Асоціації ветеранів АТО України. Мій товариш, голова цієї громадської організації Ломов Юрій, він є теж учасник бойових дій, інвалід другої групи після поранення отримав. І, скажімо, він отримав компенсацію за після поранення, за інвалідність, є інвалідом війни. І вирішили вже, частину грошей він своїх особисто власних пожертвував. І зробили певну кількість, скільки могли на той час зробити цю фотографію, щоб, з часом люди вже, війна не та, вже втомилися, забувають і все інше. Свої клопоти, свої проблеми, тому просто хотілося по можливості десь виставляти, людям нагадувати, розповідати і щоб просто, ще раз згадати і не забували. Незламні – це війна зсередини, це чоловіки, які тримають на своїх плечах мир для усієї України. В об'єктив фотоапарата Руслана потрапили сотні наших захисників. Є серед них і наш уманчанин Олег Гервас. Всі, кого я тут фотографував, це всі мені близькі люди, на жаль, багатьох тут вже й немає живих. Тут є і герої України, на жаль, посмертно. Тут же Ігор Броневицький, можете побачити на світлині, і його мама Ніна Константинівна, вдова. Вона втратила сина на війні в АТО, і чоловіка втратила на війні афганський. Яка така нелегка доля. Є вона, коли якраз я її сфотографував на кладовищі, коли вона отримала зірку героя посмертно. І вже на кладовищі ми ходили до Ігора, і біля його пам'ятника вона цю зірку, жона показувала. Є світлина. То ви розумієте, всі ці люди близькі, всі ці місця, в яких я,
пройшов, проповзав, як кажуть. О, вони мені близькі. Ну, і я завжди, коли просто бачу обличчя цих людей, які, з якими я довго, ну, багато вже часу не бачився, багато кого вже немає, але навіть з тими, кого я зустрічаюсь, ну, знаєте, це близькі люди. Тому, в принципі, для мене, як кажуть, кожна світлина, вона для мене є цінною. Ну, не в тому плані, що вона якась там особиста, там, чи, можливо, там, скажімо, точки зору професіоналізму, ні. Просто то, що там зображено і хто там зображений. Для мене це є дуже близьке і рідне на даний час. Для того, щоб фотовиставка відбулась в Умані, постарались багато людей. 8 травня наша волонтерська організація «До перемоги» перебувала в місті Черкасах на урочистих урочистостях «Народний герой», де ми познайомилися з нашими захисниками і проходила в Черкасах виставка наших бійців. І хлопці запропонували нам цю виставку, щоб вона також і відбулася в Умані, щоб могли і уманчани, і діти будуть попереду дитячі шкільні канікули, щоб могло побільше дітей прийти подивитися на це все. І ми погодилися і привезли цю виставку до нас в місто. Хочемо подякувати міста Черкас Тимошенко Олександра, він тут також є на фотографії його. От він нам передав цю виставку сюди в місто Умань. Дякуємо нашій місцевій владі, що допомогла нам організувати цю виставку, відділу освіти. І особливо велика подяка працівникам картинної галереї, яка нам допомогла, розвішала це все і організувала цю виставку. 22 травня фотовиставку «Незламні» з унікальними світлинами відкрили в Умані. В першу чергу хочеться подякувати автору виставки, всім дійсно, хто долучився до даного заходу, волонтерському нашому центру «До перемоги», що дійсно теж має можливість споглядати дану виставку. Дуже вдячна всім, хто організував цю виставку, особисто Руслану Боровіку, що він зробив такі фотографії, іменно ті фотографії, які були, він з ними воював, він контактував з всіми ребятами, жив з ними, спали, як Олег, що їли. Виставка для ребят, щоб їх пам'ятали, знали, почитали, любили. Подростаючі покоління, наші студенти і учні бачили їх обличчя, бачили обличчя їх матерей і родичів. І знали, за що вони воюють, ну, вспомнили о них. Заінтересувала мене ця дуже виставка. Передусім подивився ці всі фото, які зостали зроблені з передової, де перебувають наші близькі такі люди, наші громадяни, які пішли воювати, щоб захищати незалежність нашої країни. Дуже добре, що така виставка робиться, тому що вона будує молодь, вона дає для них впевненість, вона говорить для них, для молоді самої так говорить, щоб вони бачили, чим є війна, чим є така ненависть один до одного, але також захищати права самої людини, права нашої країни, України. Звертаючись до молодих уманчан, які прийшли на виставку, Руслан Боровик сказав, що вони мають стати кращими і не повторювати помилок попереднього покоління.